Вбитих закопували у сміття. Таких висновків дійшла пошукова група, яка працювала на території поховання жертв тоталітарного режиму на 6-му кілометрі Авдіопольської дороги. Цього тижня там виявили гільзи від патронів, які, можливо, використовували під час розстрілів. Археологи, які працювали на місці, розповідають, що захоронення вирізнялись особливим цинізмом. Загальна площа цієї території – 5 гектарів, половину з яких вже дослідили. Раніше на цьому місці було міське сміттєзвалище. Коли НКВСівці розстрілювали людей, то поховали їх у ямах, які викопували у смітті. Виривали в мусорному слої ці ями, туди їх збрасували, цих людей, вони стояли, їх розстрілювали, це поки складно сказати. Вот. И засыпали тем же самым мусором. То есть люди даже после смерти оказались на мусорной свалке погребены. За весь період пошукових робіт виявили 29 розстрільних ям, у яких по декілька десятків людських останків. Також нещодавно археологи знайшли авіабомбу часів Другої світової війни. Її передали працівникам ДСНС. Крім цього, також знайшли особисті речі жертв, які допомагають встановити приблизний період захоронення. То, що поднималось с места определения этих захоронений. Можно точно сверить сказать, что это личные вещи или предметы, одежды, принадлежащие значит, тем, кто здесь были убиты или расстреляны, или захоронены. Это обувь. Очень множественные остатки кожаной обуви довоенного периода. Мы как специалисты четко можем определить, где обувь современная или обувь того времени. В частности, было найдено немало резиновых калош с клеймом 1937 года. Это Ярославский завод резинотехнических изделий, довольно-таки известное предприятие на тот момент. И вот таких 4 элемента обуви были нами найдены, очищены, отмыты и идентифицированы как обувь именно периода 1937 года. Встановлення місця розстрілів та поховання – це лише перший етап пошукових робіт. Наступний крок – ексгумація тіл. Однак її можна розпочати лише після отримання всіх необхідних дозволів та рішення суду. По завершенню всіх робіт регіональна влада планує обладнати на цьому місці меморіальний комплекс.